Вітаю, шановні телеглядачі. Вечір на телеканалі Вінниччина. І сьогодні у нас в гостях Сергій Ількович, замдекана гуманітарних та природничих наук Пряшівського університету Словаччина. Вітаю вас, пане Сергію. Дякую. Та Михайло Колібовчук, президент Україно-Словацького центру партнерства. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. І сьогодні ми будемо говорити про цікаві речі, про Словаччину, державу, яка знаходиться практично поруч з нами. Але на відміну від більш популярних країн, ми знаємо про неї менше. Ми будемо говорити про освіту, ми будемо говорити про деякі аспекти співробітництва між Україною і Словаччиною. Тому що Словаччину в Україні сьогодні знають, да, Словаччина нам офіційно постачає газ. Ми знаємо, і більше, в принципі, що ми знаємо про курорти, про словацькі Татри, які є тими ж самими Карпатами, да, тільки з іншого боку кордону. Ми знаємо, що там чудова кухня, ми знаємо, що там живуть українці. Практично, мабуть, і все. І перше запитання в мене буде до пана Михайла. Пан Михайло, все ж таки, Україно-Словацьке партнерство, чи має воно сьогодні, скажімо так, свій розвиток, чи є якісь прояви його, чи зацікавлені Словаччині Україною і в Україні Словаччиною? Доброго дня ще раз. Відповідаючи на ваше питання, почнемо з бізнесу. Да? То дуже цікавість зараз проявляється в тому, що Словаччина – це якби такі ворота України саме в Євросоюз. Чому саме Словаччина? Тому що країна з економікою, яка стрімко розвивається. Словаччина – світовий лідер виробництва автомобілів на душу населення. Словаччина – це країна Вишеградської четвірки, яка так замотивувала своїх бізнесменів, що навіть партнери по Вишеградській четвірці приїжджають і організовують компанії, і ведуть бізнес через Словаччину. Ось. А також є унікальна можливість вже для нашої молоді безкоштовно навчатись в словацьких державних вузах. Чому? Тому що в законі про освіту Словацької Республіки написано, що вся освіта на словацькій мові в державних вузах вона безкоштовна. Але для цього потрібно вивчити ще словацьку. Хоча, я думаю, на Закарпатті таких проблем особливих не існує. Так, потрібно вивчити, але, знову ж таки, є великий плюс. Не потрібен мовний сертифікат для вступу в словацькі вузи. Угу. Дитина, не знаючи мову, може приїхати і вступити в вуз, а потім уже вивчити мову і навчатись. Знову ж таки, взагалі, чи помітно якісь сьогодні проекти спільні з Словаччиною? Тому що дійсно якось довелось побувати декілька разів в Словаччині. Я бачив, коли гори, долина, і в долині стоїть завод або Рено, або Пежо, або ще якогось відомого у світі виробника. Знову ж таки, країна невелика, країна 5,5 мільйонів населення. Чи є зацікавленість у Словаччині в партнерстві з Україною? Якщо ви до мене звертаєтесь, то за мене, за наш факультет, за наш університет можу сказати, що в нас партнери не тільки з Євросоюзу або з цілого світу, а ми не перестали звертатись до наших партнерів і з бувшого Радянського Союзу, в тому числі сучасної України. У нас є партнери як в містах, як Ужгород, це дуже близько біля кордону, то дуже зручно нам туди їздити нашим колегам до нас. Ми розвиваємо як наукову співпрацю, так розвиваємо співпрацю про навчання студентів, обміни і так далі. На жаль, трохи події в Україні припинили ці стосунки і зв'язки, але ми надіємося, що ситуація в добру сторону зміниться. І будуть ці стосунки ще сильніші, і можна розвивати більш і більш наші зв'язки. До речі, якщо ми повернулися до міжнародної такої тематики, сьогодні в Україні є певні проблеми у взаємовідносинах із Польщею, із Угорщиною, із Румунією. Зі Словаччиною ми ніколи не чули, щоб Словаччина як держава виступала там за права меншості, да, яка проживає в Україні, тобто тут дійсно немає ніяких проблем. Я сам як і людина, або як представник
ну, викладач. Так. Я сам вважаю, що проблем між нашими державами нема. Ми спілкуємось, ну, то, що наші мови дуже близькі, слов'янські мови, то ми можемо спілкуватись вільно, нема ні мовної бар'єри. Ну, і так само нас, як країну, як народ словацький, по цілому, по цілій Європі, як мінімум, вважають неконфліктних, то ми самі стараємось і до лишнього світу звертатись з повагою, і з такими, ну, з респектом, і з дружескими намірами. Наскільки я пам'ятаю, Словаччина стала таким топом у новинах, і, на жаль, з негативним значком, це вбивство словацького журналіста, який розслідував діяльність італійської мафії. Ну так, це жаль подій, на які влияння звичайних людей нема. Ну, я не дуже рад звертатись до політичної ситуації. Я саме як науковець, як викладач, стараюсь саме краще поводитись і робити свою роботу в своєму фаху саме краще, як зможу. Я зрозумів. Дивіться, знову ж таки, от дивне поєднання, ми вже казали перед початком розмови, у вас факультет гуманітарних та природничих наук. Так. Чи не занадто широке коло охоплюється? Так, це, я розумію вас, що це занадто широкий діапазон. Ну, наш факультет, як склався з історичної точки зору, в нас знаходяться кафедри, які напрямку природознавчого, так само і напрямку гуманітарного. Ми, як гарант вчительської професії, якраз оці кафедри, кафедра педагогіки і андрагогіки, вони гарантують якраз оцю долю навчання вчителів. Знову ж таки, запитання, ну, я сам педагог за освітою, історик, щоправда. Але десь собі уявляю проблеми фундаментальної науки, проблеми гуманітарних, природничих саме дисциплін в тому, що в Україні, от, наприклад, є проблема, да, сьогодні з дослідницькою базою. Тобто неможливо розвивати фізику, неможливо розвивати інші такі дисципліни, хімію ту ж саму, без дослідної бази, без лабораторій. Я не знаю, як справи у Пряшівському університеті, але тим не менше, чи є у вас співпраця з колегами з країн, скажімо так, старого Євросоюзу, да, де ця матеріально-технічна база набагато краща? І чи відбувається стажування між студентами? Так. Правда така, що в остальних декілька років, скажімо, 10 років назад, наша матеріальна база набагато покращила, тому що все ж таки є проєкти, фінансовані з Євросоюзу, і ми змогли побудувати сучасні гарні лабораторії на території нашого факультету, університету, в яких ми зможемо робити наукові дослідження. Ну, на жаль, історія показалась так, або, ну, що бажання продовжувати свою кар'єру у студентів на природознавчі напрямки не дуже велика. Тому що треба сказати відверто, що навчання в природознавчих напрямках, воно нелегке. Треба просто працювати над книжками. Потребує дисципліни розуму, певно. Так. Да? На другу сторону є випускники, які вже в таких напрямках, вони дуже легко знайдуть собі роботу. Ну, тому що тобто вони здібні. Тобто, що розвивається виробництво. Так, так. І виробництво, якщо розвивається, їм є де влаштуватись на роботу. Тому, я думаю, і для бажаючих це дуже перспективний напрям для своєї освіти. Пан Михайло, знову ж таки, повертаючись до діяльності вашого центру, сьогодні, ну, як можна познайомити зі своєю державою до іншу державу? Це проведення якихось виставок, проведення культурних заходів, проведення економічних форумів. Чи відбувається це сьогодні у співпраці зі Словаччиною? Так, звісно. Я ще хотів додати щодо відносин України і Словаччини і конфліктності. То Словаччина – це єдина країна, яка не має, наш сусід, який не має територіальних претензій до України.
До нас всі сусіди – Молдова, Румунія, Угорщина, Польща, Білорусь і, ну, за Росію взагалі мовчу, мають територіальні претензії. Словаччина не має територіальних претензій. І тому дуже лояльне ставлення і дуже комфортно українцям знаходитись саме в Словаччині. Ніколи не було на міжетнічному ґрунті якихось конфліктів в Словаччині. Ось. А щодо заходів, так, звісно, проводяться. Ми проводимо такі, якби, ознайомчі і візити наших бізнесменів. Допомагаємо їм поїхати там на міжнародні форуми по бізнесу, надаємо інформацію, контактуємо з нашим посольством. Також ось по навчанню проводимо не тільки якби інформаційну роботу, а ми вважаємо, що, ну, одна із наших місій – це допомогти нашим, наприклад, українським школам заключити прямі договори з університетами, щоб давати більшу інформацію, щоб не було там якихось посередницьких компаній, щоб вся інформація була пряма. Це наша якби місія, це що стосується співпраці. І ось сьогодні ми підписали такий, був підписаний такий меморандум про співпрацю з Братславським економічним, агроекономічним коледжем і факультетом гуманітарних природничих наук. І вже дуже зацікавлені, ну, про співпрацю. Пан Сергій розповість про напрямки і про можливості. До речі, ну, я розумію, що сьогодні будь-яка наукова установа, навчальна, да, це певним чином і бізнес. Є таке. Відтак зацікавлена установа у наявності студентів у своєму розвитку, що дає, знову ж таки, стимулює розвиток. А чому саме українські студенти? Так, я саме перше... Окрім, знову ж, схожості мови тощо. Так, я саме перше поясню це, що навчання для навчання – це безполезно, безсмислено. Нам потрібно дивитись для суспільства, які професії нам потрібно. І це не таємниця, що сьогодні є деякі професії, які на ринку праці бракують, а яких занадто багато, просто дуже важко влаштуватись на роботу. Ну, і до другої частини питання вашого, чому саме українці? Ви самі дали частину відповіді на те, що так, наші мови дуже подібні, і є в мене досвід, що на протязі одного семестра студенти способні розуміти словацькій мові, і на протязі другого семестра навіть самі стараються розмовляти. Ну, само собою, діалект і акцент вони не втрачають дуже довго, але все ж таки спілкуватися студент-викладач можна фактично після двох семестрів. Ну і ще, може, доповню. Природознавчі, природні науки – це важчі. І тому бажання продовжувати навчання якраз у тих напрямках, я вже сказав, все менше і менше студентів бажає. І не тому, що вони не цікаві, або не тому, що стають безробітні люди, які випускниками таких напрямків, а просто тому, що діти стараються йти шляхом меншого опору. І ми стараємося пояснити всім, не тільки українським студентам, випускникам, абітурієнтам, так само і нашим, що їм краще в житті робити і яким напрямком вирішати продовжувати займатися. Насправді, багато хто розглядає навчання в країнах Євросоюзу як певний такий квиток не те, що для еміграції, а як вікно у світ, тобто для більш вільного пересування, для спілкування з різними людьми, для широкого кола знайомств. І в цьому аспекті питання, що дає навчання в Словаччині, окрім, скажімо так, знань, чи даються якісь привілеї для цих студентів в плані, можливо, отримання громадянства, можливо, вільно чи видно на мешкання, чи вільного пересування по Європі? Ну так, получаючи диплом із нашого університету, цей диплом дійсний в Євросоюзі, він навіть дійсний і на території України. Ну, само собою, декотрі професії вимагають дуже добре володіти локальною мовою, скажімо, їдете в будь-яку державу Євросоюзу, там, ну, потрібні і такі екзамени.
А що до порівняння, скажімо, вимог научних програм, я думаю, ну, хоча в природничих науках оця рівень досить близька одна до одної держави. Є свої нюанси, є свої різниці, є свої напрямки, піднапрямки, свої експериментальні можливості, свої бізнес-плани і так далі. Ну, але в такому загальному, я думаю, це дуже такі великі різниці, дуже таких великих різниць немає. Немає, да? Все ж таки, повертаючись до теми, то що світ стає все більш глобальним, і, власне, людина може залишатися українцем, людина може залишатися патріотом, але мешкати в Словаччині, чи в Угорщині, чи в Польщі, чи у Франції, чи в Німеччині. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні європейська освіта дає можливість такого рівня, ну, адаптації людини до, скажімо так, сучасного життя, до того, що він буде, ну, адекватним в цьому суспільстві? Ну, в основному це залежить від людини, як вона поводиться або до освіти, або до життя як такого. Але я думаю, що нащодо освіти жодний факультет, жодний університет не дає універсальні знання. Оці знання ще... Хоча потрібні... університет має давати, да? За етимологію тому, слова. Розумію, але в тому смислі, що людина зразу, ну, якщо є вже досвід, то може зразу працювати. Є такі і в нас можливості, що є і практики, можна студентам оці або лабораторні роботи, або деякі на ділянках там екології і так далі. Можна собі практику придбати, але все ж таки, якщо повністю працювати на 100%, треба якийсь там ще досвід зробити. І оцей досвід повинна людина сама собі зробити по своїм вимогам, будувати свою кар'єру. Ну, і то вуз дає якийсь там базу знань, так, якийсь досвід. І далі будувати свою кар'єру – це на плечах самої людини. До речі, для будь-якого молодого фахівця, да, який навчається, практика надзвичайно важливе місце займає, не залежачи від того, навчаєшся ти на гуманітарних професіях чи на природничих. Наскільки є тісною зв'язок вашого навчального закладу з виробництвом? Тобто, щоб людина прийшла і могла якось доторкнутися до якоїсь практичного боку застосування своїх знань? Так, є контакти з нашим факультетом або із університетом, які із приватними компаніями, є і державні компанії. Ну, тут так складно трошки сказати, тому що це все залежно від кафедри. Кафедри самі собі менеджером своїх стосунків, своїх контактів. І ви самі сказали, наш факультет в нього є досить широкий діапазон. То так загально сказати дуже важко, але є і стосунки з приватними та іншими компаніями. До речі, чи були вже випуски українських студентів? Так, були. Ну, в прошлому. Так, тепер кількість українських студентів трошки повишилась. Це не тільки в нашому університеті, а так в загальному. Ну, випускники були і раніше, а тепер, надіємося, тих випускників буде більше. Як ці українські випускники вирішать про своє будущее, про своє майбутнє, то вже питання. До речі, ну, тим не менш, альма-матер підтримує зі своїми випускниками зв'язок якийсь? Принаймні на чисто такому побутовому рівні чи приватному? Так, звичайно, але просто цікаво, де доля потім цих людей? Так, ну я вам розказав, поки що кількість таких студентів дуже низька. Там статистику якусь зробити, сказати дуже важко. Але ми, само собою, підтримуємо зв'язки з нашими випускниками без різниці, чи це українець або словак. Відслідковуєте, куди людина пішла працювати, чи як далі її склалося? Так само, дуже важко сказати про всі спеціальності, про всі програми, але є дуже велика кількість відсотків
випускників, які працюють в фаху, який вони самі вибрали. До речі, пан Михайло вже казав, що навчання безкоштовне, тим не менш, ну, у нас така радянська звичка, да, керуватися більш прислів'ям, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Наскільки дійсно ці програми, ну, навчання в Словаччині є безкоштовним? І окрім цього, наскільки студенти забезпечені у своїх побутових елементарних умовах? Да? Тобто, де вони живуть? Це гуртожитки, кампуси, приватне житло? Так, я розумію. Навчання і насправді безкоштовне для не тільки українських, та й словацьких. Тобто для всіх? Так? Для всіх, так. На словацькій мові. На словацькій мові. Є програми, які не на словацькій мові, ті платні, але ми, як мова йде про програми, які на словацькій мові, ці справді безкоштовні. Звичайно, для студента виникають вимоги про побування, побут на гуртожитку, про харчування. Ну, це так, повинні такі витрати бути, ну, якщо ви або в Україні. Просто який порядок цифр, да? Так. Там. А про порядок цифр, це, я думаю, може сказати, що пан Михайло, він так само студент нашого університету, хоча другого факультету, і може він більш розкаже такі конкретні інформації, як від студента прямо із епіцентру. Да, дивіться, насправді навчання безкоштовне, є певні затрати, да, там на оформлення документів, на мовні курси, на вид на проживання. Ось ви питали, хотів сказати, що всі студенти з України отримують вид на проживання. І це їм дає можливість також офіційно працевлаштовуватись на певну якусь зайнятість, щоб можна працювати або тимчасово, або весь час, але не повна зайнятість, тому що треба навчатись, і самозабезпечуватись. Більшість студентів, наприклад, з другого курсу починаючи, вони самі себе забезпечують, у батьків не беруть гроші. Тобто, коли ти вже знаєш мову, да? Так, і 18 років, що було. І не пропускати навчання. Навчання, так, так, це звичайно. І в середньому, от як питав у студентів денної форми, кажу, скільки от вам дають батьки? Ну, вони різні суми дають. Якщо батьки багатші, дають більше, але для нормального проживання, щоб на гуртожиток, на харчування, десь каву з друзями випити, вистачає 200 євро. Я вам скажу так, що цієї суми, наприклад, в Києві не буде вистачати. За 200 євро, якщо нема власного житла, а його треба винаймати, то ця сума в Києві буде вища. Ось. І Словаччина в цьому плані, вона, ну, досить недорога. Забезпечується, як казали, гуртожитками, в залежності від там факультету, є різні гуртожитки, в залежності від університету. Щодо побутових зручностей, гаряча, холодна вода цілодобово. Ось вони навіть не можуть уявити, щоб вода була відключалась на годину, подавалася, як у нас в багатьох обласних центрах. У нас можуть уявити, коли відключається опалення у вищих навчальних закладах. Так, цього немає. Завжди навіть взимку провітрюють на лекціях вікна, тому що 20-24 градуса в гуртожитку, ніхто ніколи не мерзне. Є кухні, де можна приготувати собі харчування, є студентські їдальні, де можна похарчуватися. Тобто таке повноцінне, так, студентське життя. Так, да? Ніхто так не вимагає п'ятизіркового готелю, але тим не менш. Да, але всім вистачає, скажімо так, щоб хтось злякався побутових умов від цього, чи не вивчив словацьку мову. Таких я, ну, принаймні я з такими не зіштовхувався українцями. Ну, до речі, свого часу. Ну, гарно бути білінгвою, да, володіти двома мовами. Я читав Ярослава Гашика, переклад українською мовою і російською. Дверто скажу, що українською набагато живіше. Ну, просто люди говорять тією ж мовою практично, що й ти сам. Але ти знаєш, ще одна важлива така річ для студента, тому що студентське життя – це не лише навчання, це і спілкування, це нові знайомства, це певним чином і інтелектуальний розвиток, культурні потреби студентства забезпечуються? Так, я сам, може, ще недавно був сам студентом, то знаю, що такий повний розвиток для студента – це дуже важливе. Пряшів – це дуже гарне місто, культурне місто. Є в нас театр, є в нас кіно, є в нас багато можливостей, куди можна сходити за культурою. Є так само
Пряшівський університет із співпрацівниками організує академічний Прешов. Це мероприятие, вибачте, таке, яке об'єднує багато людей в мистецтві. Там так само Unipo Day – це таке мероприятие, де сучасні групи презентують музику, грають, співають. І таким способом, я думаю, це стає більш приємним таке життя студентів. Ну і так само є можливості, де збігати в спортзал, в басейн, на вулиці рядом. Ця інфраструктура також є, так? Так, так. Це при університеті чи так, це муніципальне? Так, це прямо в основному корпусі університету. Безкоштовно. Басейн для студентів безкоштовно, спортзал, тренажерний зал безкоштовно. Я навіть скажу, що в команда є волейбольна команда чоловіча, яка чемпіон Словаччини екстраліги університетська, а також університетська команда з хокею, яка грає в Східноєвропейській університетській лігі. Це Угорщина, Польща, Чехія, Словаччина. Так що... Цікаво. А ще можна у вільний час з'їздити на місце коронації угорських королів, да, якщо не помиляюся, місто Братислава. Так, розумієте, Словаччина, вона знаходиться в серці Європи. Ми, хоча словаки так говоримо, я розумію, це... Власне, одна із вулиць Братислави, наскільки я знаю, закінчується вже у Австрії. Не помиляюся. Ну, я і то хотів сказати, що від нас близько всюди. Ми, в нас кордон із Польщею, Чехією, Австрією, Угорщиною, ну і Україною. Можна від нас, як пан Михайло сказав, якщо брати так, це ми і справді ніби як початковий пункт, де можна роз'їздитись в Європу. А, до речі, таке запитання, не знаю, чи можете ви давати оцінку, а от ведення бізнесу в Словаччині, тому що багато хто, особливо сьогодні серед молоді, да, він бачить, ну, як то кажуть, на державу сподівайся, да, але краще мати свою власну справу. Наскільки відкрите, скажімо так, словацьке суспільство до ведення бізнесу і до іноземців, які приходять, да, і бажають вести бізнес? Так? Я можу сказати, тому що є вже досвід, да, як я казав, навіть студенти українські нашого університету Прешівського, закінчивши бакалаврську програму, вони створюють, як у нас ЧП, приватний підприємець, да, і вони займаються бізнесом. Як іноземці, вони це можуть робити, в них немає ніяких перепон, таке ж саме ставлення, як і до словаків, всі ті самі умови, ніяких зайвих умов немає. Те саме, як я і казав, ведення бізнесу набагато легше, ніж в сусідніх країнах, і багато, в тому числі зараз і українців, створюють компанії для ведення бізнесу. Ну, наприклад, є така перевага – відсутність податку на вивід дивідендів. Ти заплатив податки, і господар, ну, там, чи акціонери, вони можуть ці гроші забирати і не платити податки за це. Тому це якби держава створює такі напрямки. В Словаччині існують три види бізнесу, які держава підтримує. Це туризм, це виробництво будь-яке і це IT-технології. Ну, в принципі, це актуально. До речі, процес навчання, ну, як декларувалося, я думаю, так і продовжує декларуватися, має бути безперервним. Скажіть, будь ласка, чи є можливість... Ми казали про студента, да, про юнацтво з великим рахунком. Але чи є можливість у людей вже старшого віку отримати заочне навчання, так, дистанційне? Ну, які форми існують? Да? Так, пан Михайло, це якраз представник старшої групи. Заушник, як казали. Екстерніст. Але екстерне навчання платне. Так. Якщо денне, воно безкоштовне для іноземців, а екстерне для всіх і для словаків. Всі екстерні студенти платять за навчання. Так, ну, є можливість роздобути оці інформації, якщо є у бажаючих, або на нашій офіційній сторінці, це unipo.sk, може ви скинете в титулках, або є в нас ще підготовлена така дедикована сторінка topfakulta.sk, де ми багато інформацій переклали на українську мову, тобто на рідній мові зможуть українці прочитати багато що про не тільки наш факультет, університет, а так само трошки і про місто.
До речі, з якими ще закладами? От ми сьогодні казали про Братславський, да? Коледж, технікум, як він зараз називається. Коледж, коледж вже, да? А чи існують ще заклади в Україні, які підтримують з вами співпрацю? Ну, якраз поїздка сюди, в Україну, була із тою цілею, щоб, ну, саме спочатку розглянути, розглянути, яка ситуація в Україні, і перспективно зв'язати контакти із середніми школами. Я розказував, у нас контакти не тільки із середніми школами, у нас контакти із вузами. То я думаю, ми не прийшли сюди, щоб боротись з кимось. Ми прийшли сюди, тобто, щоб не рекрутами такими, так, да? Щоб розвивати співпрацю і дати інформацію без якихось там бічних намірів для студентів, щоб студенти вільно собі могли вирішити своє майбутнє. Щоб отримали об'єктивну інформацію з перших рук і потім уже нею скористалися, як їм буде корисно. Ну, як казав Тарас Шевченко, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ну, насправді, я вже казав, що світ стає все більш глобальним, і за великою різницею отримувати освіту треба там, де вам більше подобається, де вона якісна, і де освіта дає ті знання, які допоможуть у майбутньому житті. Що ж, я дякую вам, панове, дякую вам, шановні телеглядачі, зустрінусь вже незабаром. Нехай вам щастить.